Рух та нестаціонарність – запоруки функціонування та підтримки стабільності Землі і Всесвіту загалом. У Всесвіті всі його компоненти здійснюють міріади різночасових і різноспрямованих рухів, що підтримують системи різних рівнів у рівновазі. Тому відповісти однозначно на питання, з якою швидкістю рухається Земля, видається складно, а без систем відліку знайти відповідь взагалі неможливо. Розглянемо рух земного геоїда відносно центру планети. Земля здійснює повний оберт кожні 23 години 56 хвилин та 4,9 секунди. Час, за який кожна точка земної поверхні, окрім полюсів, здійснює повний оберт навколо земної осі, називають зоряною добою, а окружність такого оберту складає приблизно 40 075 кілометрів. У такий спосіб Земля на екваторі рухається зі швидкістю 460 метрів за секунду. Ще школярами ми дізнаємося, що Земля обертається навколо нашого Сонця майже коловою орбітою. По ній вона мчить зі швидкістю майже 30 км за секунду. Проте означення «майже» свідчить про насправді еліптичну орбіту, внаслідок чого відстань від Землі до Сонця змінюється від 147 мільйонів у перигелії до 152 мільйонів кілометрів у афелії. Тому у перигелії на початку січня рух орбітою дещо пришвидшується, роблячи зимове півріччя у північній півкулі коротшим, ніж у південній. Але і це ще не все. Під гравітаційним впливом інших планет положення площини орбіти, а також її форма повільно змінюється впродовж мільйонів років. Кут нахилу екліптики від 0 до 2,9 градуса, а ексцентриситет від 0 до 0,67. Внаслідок еліпсоїдальної орбіти та нахилу земної осі до площини обертання на 23 градуси 30 минут, земна вісь розташовується в тілі Землі, так звана прецесія, описуючи конус. Завдяки їй додається ще низка періодів, як-от прецесійний цикл 25 735 тропічних років і триваліші ритми 41 та 200 тисяч років, які пов'язані із взаємодією Землі, Місяця і Сонця. Усі рухи Землі є нерегулярними і постійно змінюються в часі, тому навіть земні події, як-от потужний землетрус, здатні змінити швидкість її руху. Наприклад, згідно з моделюванням лабораторії реактивного руху НАСА, потужний землетрус магнітудою 8,8 у Чилі 27 лютого 2010 року за 300 км від столиці призвів до суву на 20 см від осі обертання Землі, що спричинило скорочення доби на 1,26 мікросекунди. Інколи, коли земна кора деформується і просідає під час потужного землетрусу, окружність планети дещо зменшується. Цей рух маси до центру Землі навпаки спричинює прискорення обертання Землі навколо своєї осі, подібно до того, як фігурист пришвидшує своє обертання, притискаючи до тіла руки. Крім того, Сонячна система обертається навколо центру нашої галактики зі швидкістю, за різними оцінками, від 230 до 400 км за секунду. Зважаючи на таку швидкість, період обертання Сонця навколо центру галактики становить 240-250 мільйонів років. Один такий оберт називають галактичним роком. Галактичний рік – важлива складова геохронологічної шкали, оскільки особливості руху сонячної системи навколо галактичного центру та взаємодії її членів із галактичними об'єктами, наприклад іншими зорями, а також проходження крізь області міжгалактичного газу і пилу, формують тектонічну ритмічність, визначаючи основні епохи Орогенезу – Каледонської, Герцинської, Тихоокеанської та Альпійської складчастостей. Продовжуючи розкривати різні рухи, в яких бере участь Земля, швидкість стає просто величезною. Наш Молочний Шлях і сусідні галактики мчать зі швидкістю майже 1000 км/с у напрямку Великого Аттрактора. Частини космосу, розташованої від 150 до 250 мільйонів світлових років від нас. До речі, один світловий рік – це понад 9×10⁵ метрів. Великий Аттрактор, маючи масу в 100 квадрильйонів разів більшу, ніж наше Сонце, та протяжність близько 500 мільйонів світлових років, складається як з видимої речовини, яку ми можемо бачити, і так званої темної речовини, яку поки що не вдалося експериментально виявити. Кожен із згаданих вище рухів заданий відносно певного орієнтира. Рух навколо Сонця був описаний відносно нашого світила, тоді як рух локальної групи галактик описано відносно Великого Аттрактора. Виникає питання, чи існує якась універсальна система відліку, відповідно до якої ми можемо визначити рухи всіх відомих об'єктів у Всесвіті? Одну з відповідей вдалося отримати з даних супутника COBE, виведеного на орбіту Землі у 1989 році. Знову ж таки, Земля є орієнтиром. Супутник призначений для вивчення реліктового фону Всесвіту, іноді званого також мікрохвильовим фоном, який є відлунням часу народження нашого Всесвіту. Реліктове випромінювання пронизує весь простір. Це еквівалент усього молодого Всесвіту, що мовби світиться теплом. Одним із відкриттів COBE було те, що Земля рухається відносно реліктового випромінювання із чітко визначеною швидкістю та напрямком. Оскільки випромінювання пронизує увесь простір, ми можемо нарешті ствердно відповісти на початкове питання, використовуючи реліктовий фон як орієнтир, відносно якого Земля рухається. Вимірювання червоного і синього доплерівського суву реліктового випромінювання на протилежних сторонах Всесвіту на лінії, що проходить через точку у сузір'ї Водолія з одного боку і точку у сузір'ї Лева з іншого, свідчать, що сонячна система рухається в напрямку Лева зі швидкістю близько 390 км/с. Однак, значно цікавішим є місцеве переміщення нашого Сонця з усіма планетами, міжпланетним пилом і астероїдами відносно 100 найближчих до нас зірок у напрямку сузір'я Геркулеса зі швидкістю всього 19,2 км/с. Цей рух іноді ще називають прогулянкою в дворі. Пощастило ж, що ми ні об що не вдаряємось, рухаючись у просторі протягом свого життя із неймовірною швидкістю найрізноманітнішими траєкторіями.